У залі Тернопільського національного педагогічного університету зараз триває сліпе прослуховування конкурсних програм учасників першого туру. Конкурсанти виступають за спеціальною ширмою. Члени журі не бачать, хто саме зараз на сцені. Результати виступу одразу висвічують на електронному табло. Кожен учасник виконує два твори, один з них – українського автора. Виконував пасакалія Бах і незабутніх днів. Насамперед це випробування самого себе. На сцені ти показуєш те, що ти можеш, ну, що ти займався і чого ти досяг. Я виконав романи Єльчанінова і варіацію Вебера. Цей конкурс допоможе мені здобути навики гри на сцені. Перемога для мене не важлива. Усі і так переможці. Прослуховування музичних програм першого туру завершилося о 17-й годині. Сьогодні виступило 24-25 учасників. З першої категорії і з третьої. Завтра будуть продовжувати перша категорія, половину учасників, і друга категорія – це приблизно 25-26 учасників. І я хочу, саме головне, щоб були задіяні всі училища музичні нашої держави. Тому що це є зріз за 2 роки. Викладачі повинні показувати результат своєї роботи. Рівень є високий. Кожного року є високий рівень, вищий, вищий, вищий. А для нас, то для учителів, слухати, то також є наука. Ми також учимося себе, як потім преподати і що переказати молодим. А особливо для нас також то є свято. Після завершення першого туру конкурсу соліст-валторніст Варшавської опери Томаш Бінковський провів майстер-клас з гри на трубі та валторні. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.